Нашого наступного експерта Олексій Кошель, політолог, долучається до нашого етеру. Пане Олексію, мої вам вітання. Доброго ранку. Добрий ранок. Пане Олексію, як ви бачите надії, як працюватиме Рада Україна-НАТО у політичному, у військовому контексті? Маємо на прикладі, спостерігаємо за тим, як відбувається зустріч у форматі «Рамштайн». Це буде щось подібне? Чи там будуть обговорюватися виключно політичні питання? І що, власне, означає ось вислів ухвалення рішень на рівних? Ваше бачення. Генсек НАТО досить чітко сказав про те, що Україна буде сприйматися як рівноцінний партнер. Це надзвичайно важливо. Але для нас важливо інше, що буде більш оперативна робота, буде можливість більш оперативно скликати Раду і обговорювати нагальні проблеми. Тобто це питання оперативності, це питання тактики. І, безперечно, в цьому ми отримаємо надзвичайно великий плюс для себе. Я б не говорив, що це певні революційні речі, тому що... Ну, загалом, якщо підсумовувати саміт, в України були надзвичайно великі очікування. Україна розраховувала на диво. Знову ж таки, Україна належним чином не готувалась до Вільнюса. Але, попри все, в нас є результати роботи зі знаком «плюс». Це і що ви маєте на увазі, не готувалася до Вільнюса, пане Олексію? Ну, я хочу нагадати, що свого часу Україна готувалась до безвізового режиму. Це була надзвичайно складна робота парламенту. Там було більше 100 пунктів, які ми повинні були виконати. НАТО – це також дуже складна робота. І тому вчора ми отримали частково холодний душ для себе, коли почули слово «корупція», коли почули слово «продовження реформ». І я думаю, що якби ми готувались належним чином в плані, скажімо, виконання умов щодо досягнення стандартів НАТО, я хочу нагадати, це і антикорупційні дії, це реформа суду, це реформа Служби безпеки України. Законопроекти вже давно готові, погоджені, і вони просто більше двох років висять у повітрі. Просто висять у повітрі, тому що хтось вирішує в когось за спиною якісь схеми, тобто буде СБУ займатися економічними питаннями, не буде, тощо. Ці питання давно можна було запустити. Навіть в останні кілька місяців перед Вільнюсом ми могли їх запустити. Ми могли прийти і мати більш чіткі аргументи з боку України про те, що ми відповідаємо стандартам, про те, що ми боремося з корупцією, ми продовжуємо реформи, інші питання. Я не хочу сказати, що це були певні переломні моменти, тому що рішення Вільнюсу із мінусом для нас – це все-таки питання наших союзників, а не України. Але якби ми були більш підготовленими, мали більші аргументи, ми могли б отримати із саміту значно більше результатів для себе. Тобто робимо висновки. Парламент повинен працювати повноцінно. Війна – це не причини не проводити реформи. Це ключова річ, яку ми повинні зрозуміти. Уряд повинен працювати повноцінно і в ручному режимі не повинен гальмувати ті чи інші реформи, не приймаючи підзаконні акти. Уряд і парламент повинні припинити працювати як опоненти або як вороги. Тому що ми бачимо, що урядові законопроекти, наголошую, вони лежать роками вже в парламенті, парламент їх просто саботує чи не розглядається. Тобто йде, знаєте, така дрібна машина возня, хто буде автором законопроекту, депутати від «Слуги народу» чи Кабінет міністрів. Це ненормальна ситуація. Тому нам зараз потрібно робити висновки, нам зараз потрібно готуватись до кінця осені виконувати рекомендації щодо можливого набуття членства в Європейському Союзі. Це не менш важливо. І тому нам зараз потрібен план законодавчої роботи, спільний план, я думаю, між урядом, Верховною Радою і Офісом Президента. Тобто Офіс Президента тут, звичайно, найменш слабка ланка, але в реаліях це мав би бути такий спільний план трьох із, наголошую, чіткими календарними датами, із відповідальними за виконання
І нам потрібно покроково цей план виконувати у найближчі місяці. Тоді до саміту в Вашингтоні ми прийдемо підготовленими. Ми скажемо нашим партнерам про те, що стоп, шановні, до нас немає жодних питань. Ні по корупції, ні по проведенні реформ. Ми максимально семимильними кроками інтегруємося. Це важливо. Ми цього не зробили, тому зараз нам потрібно робити висновки. Це ключове, про що ми зараз повинні думати. А, власне, є вже ключові тези Володимира Зеленського, президента України, перед другим днем у саміті НАТО. Він сказав три головні пріоритети для України. Це новий пакет озброєння для підтримки нашої армії на полі бою, запрошення України до НАТО, безпекові гарантії на шляху до НАТО. І так як, власне, ми вже з вами сьогодні розпочали обговорення щодо засідання і інавгураційного засідання України НАТО. Це вперше таке буде відбуватися. І, як зазначили в Альянсі, це новий спільний орган, у якому союзники та Україна засідають як рівноправні члени для просування політичного діалогу, участі співробітництва та євроатлантичних прагнень України до членства в НАТО. Пане Олексію, ви зазначили про те, що ми маємо, ось, власне, ми бачимо наразі Володимира Зеленського, який виступає. Якщо є можливість, то давайте послухаємо. А так, уже повідомляють мої колеги, що вже виступив Володимир Зеленський, і згодом ми, звичайно, будемо давати і цитати нашого президента, і, звичайно, будемо їх обговорювати із нашими експертами. Пане Олексію, ви зазначили про те, що Україна має зробити висновки, і от, власне, перед наступним самітом НАТО, який відбудеться у Вашингтоні, власне, ми маємо прийти і показати певні результати. Але ж ми розуміємо, що це лише, певні якісь пояснення, тому що насправді політичне рішення, воно давно вже було ухвалено, складається таке враження, що країни-учасниці Альянсу давно прийшли до того, що Україну в НАТО вони поки що приймати не збираються. Як ви оцінюєте вчорашнє досить таки жорстоку заяву президента Володимира Зеленського щодо того, коли він зрозумів, що Україну в НАТО не візьмуть. І, власне, як писали багато видань, зокрема «Політико», воно приводило до прикладу реакцію і різних світових лідерів про те, що деякі розуміють Україну, тому що розуміють, що ми знаходимося в епіцентрі військових подій, а інші кажуть, що ми переходимо всі межі. Зокрема, Володимир Зеленський переходить усі межі, коли так жорстко критикує рішення країн-членів Альянсу. Давайте я зроблю невелику ремарку щодо виконання нашого умовного домашнього завдання – корупція, реформи і стандарти НАТО у військовій сфері. Тобто, ще раз наголошую, що це не вирішальний, це не переломний момент, попри все, от політичне рішення буде ключовим, але це те, що нам дасть більше бонусів, більше балів. І в результаті вони можуть вилитись у позицію країн, які зараз вагаються. От Шальки і Терезі можуть стати на наш бік. Вони можуть вплинути на позицію там наших найближчих союзників. Це може дати більше озброєнь. Це може бути багато переломних моментів. Тому в таких питаннях дрібниць немає. Починаючи від риторики президента, закінчуючи там позицією наших союзників. Дрібниць немає. І тому я вважаю, що зараз також потрібно зробити висновки Офісу Президента, тому що, на моє переконання, було багато помилкових моментів. Перший помилковий момент – це дискусія в медіа про те, приїде Володимир Зеленський на саміт чи не приїде. Тут першу роль мали б грати не чиновники Офісу Президента, а професійні дипломати. А в мене, на жаль, складається висновок, що все-таки українська дипломатична машина, вона в ручному режимі керується з Банкової. Це помилкове, це надзвичайно помилкове рішення. І тому оця риторика, я розумію, що Україна має підстави ображатись. Я розумію позицію президента і Офісу президента. Але з цією риторикою дещо перестарались. Тому що окремі наші союзники могли сприйняти позицію, що, мовляв, не факт, що приїде Володимир Зеленський. Оця от намагання створити інтригу, оці всі штучні медіа-ігри, ці штучні інтриги. Це могло бути сприйнято в тому числі як образа.
Знову ж таки, тези, про які ви говорили, вони виходять за рамки дипломатичних правил. Так, інколи це може бути, інколи це може навіть спрацьовувати, але в цьому випадку мені здається, що от команда президента перестаралась, і це могло бути сприйнято знову ж таки як вихід за дипломатичні рамки і як певну образу. Тому подібні рішення мають прийматися в МЗС, а не в Офісі Президента. Тому що це надзвичайно тонка межа, коли от відчути настрої і зрозуміти, який формат звернень може бути. Але справедливості раді у вечірньому зверненні Володимир Зеленський подякував, власне, за допомогу, яку нам надали, власне, з Франції та Німеччини, і сподівається на позитивні рішення. Пане Олексію, сьогодні відбудеться зустріч Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Чого очікуєте? Тому що, зокрема, ці дві дані країни і блокували вступ України до НАТО. Ну, я думаю, що переважна більшість розмови, вона пройде в закритому форматі, звичайно, і навряд чи ми дізнаємося, про що була розмова. Очевидно, буде йтись про конкретику, очевидно, буде йтись про нові види озброєнь, зокрема, буде йтись про F-16, про ракети далекобійні. І навряд чи ми дізнаємося результати цієї розмови. Але дуже хочу вірити про те, що ця розмова буде позитивною для нас. Тому що зараз затримки із їх постачанням, вони нам доводиться розраховувати життями на фронті. Це надзвичайно велика проблема на сьогодні. Знову ж таки, я думаю, що буде йтись мова про наступний саміт НАТО. В будь-якому разі, і можливі перспективи або гарантії для України. Я хочу нагадати, що політика – дуже цинічна річ. І тому окремі рішення можуть відтягуватись з огляду на ті чи інші політичні потреби. Тобто зараз йде, от останні більше року, ми бачимо постійне затягування із постачанням зброї, боєприпасів. І це може пов'язано бути з тим, що окремі країни залишають от певні плани щодо можливих переговорів з Москвою, щодо можливих торгів, і залишають такі певні розмінні монети, можливо, навіть розглядають членство України в НАТО, які можна продати Росії з метою вирішення питання зупинки війни в будь-якому форматі. Я не виключаю навіть того, що для Сполучених Штатів прийняття чіткого рішення щодо перспектив членства України в НАТО, можливо, буде вигідно. Я говорю цинічно, слово вигода, але його потрібно говорити. Можливо, вигідно затягнути на 24-й рік. Не забуваємо, що це рік президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, і таке рішення може стати нехай невеликим плюсом, але все-таки позитивом для кандидата Байдена. Тому я думаю, що ключові розмови будуть зосереджені саме на цьому. Угу. Сподіваємося, що дійсно обговорять важливі для України теми і вони стануть результативними. Також повідомляється, що члени Альянсу зустрінуться з лідерами Австралії, Японії, Нової Зеландії та Південної Кореї, а також Європейського Союзу. І з ким, на вашу точку зору, варто, необхідно із вищоперерахованих країн, лідерів із цих країн зустрітися та поспілкуватися нашому президента України? Тут говорити дуже складно, тому що ми можемо говорити, виходячи з політичної логіки, ми можемо говорити, виходячи там із військової логіки, і пріоритети, я думаю, що тут дуже, дуже важко давати там певну об'єктивну оцінку, саме виходячи із таких показників. Але я все-таки переконаний, що один з ключових чинників, який може впливати на Росію, попри все, залишається Індія як один з найбільших гравців у світі, як одна з найбільш потужних економік і як одна із ключових країн, хто зараз фактично підтримує Росію, купуючи нафту. Я хочу нагадати, що там збільшилась торгівля нафтою, здається, в 10 разів. Незважаючи на те, що торгівля проходить там частково за рупії, що надзвичайно невигідно для Росії, що торгівля проходить за копійки, попри все, Індія, виходячи із власних прагматичних інтересів,
вона фактично підтримує Росію. Впливати на Індію можна, працювати з Індією можна. І тому я думаю, що саме зустрічі з представниками країн Тихоокеанського регіону може хоча б не прямо опосередковано впливати і на позицію Індії. Ну, я не думаю, що ми зможемо там змінити її позицію максимально, але все-таки як певним гарантом щодо... Щодо неможливості Росією використання ядерної зброї, Індія могла б стати. Це надзвичайно серйозний чинник. Я хочу нагадати, що останніми тижнями у світі одна із ключових тем – це можливі обстріли або підрив, там інший формат теракту росіян на Запорізькій атомній електростанції. В зоні удару можуть бути підприємства хімічної промисловості в Україні. Медведєв прямим текстом говорить про Хмельницьку, Запорізьку атомну. І про атомні електростанції в Європі. І я думаю, що зараз нам потрібно шукати союзників, які могли б впливати на Індію, для того, щоб виробити чітку позицію, що, до речі, давайте згадаємо, що Індія останній рік завжди говорить досить чітко щодо неможливості використання ядерної зброї, але нам було б важливо, щоб офіційний Делі також сказав не загальні слова про неможливість використання ядерної зброї, а про наслідки, які будуть з боку Індії по відношенню до Росії. Це було б достатньо серйозно. Тобто використання ядерної зброї означає 0 рупій у торгівлі з Росією. 0 рупій, 0 технологій, 0 будь-яких інших зв'язків. Від цього Росія, до речі, може бути вразливою. Тому цей момент потрібно враховувати і при роботі нашої дипломатичної машини, і при зустрічах президента. Тому що ризик залишається, він достатньо великий. Слідкуємо за тим, що відбувається наразі на полях саміту НАТО. Дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру та прокоментували, почули вашу точку зору. Олексій Кошель, політолог, був з нами на прямому зв'язку.